по коронавирусу, и мы тогда дадим это четко и лаконично. Спасибо. Я думаю, що ми сьогодні зробимо прес-реліз такий, щоб всі суми було вказано. Але я назвала Департаменту охорони здоров'я на сьогоднішній сесії виділено більше 145 мільйонів гривень. Це кошти на закупку тест-систем 3 мільйони 200. Це кошти на закупку медикаментів, лікарських препаратів, виробів медичного призначення, ДЕС-засобів. Це індивідуальні засоби захисту для медичних працівників на суму майже 20 мільйонів гривень. І наша інфекційна лікарня буде все це закупати не лише для себе, а і для інших установ охорони здоров'я. Медичне обладнання, просто медичне обладнання, це без того обладнання апаратів штучної вентиляції легенів і без кислородних концентраторів. На 6 мільйонів все інше обладнання, саме те, що важливо, на суму 104 мільйони. Я вже сказала, що у нас сьогодні апаратів штучної вентиляції легенів 60 в кількості. Це в інфекційній лікарні і в інших установах. Ми плануємо закупити ще 50 і інше обладнання. Це саме по закупкам. Крім того, окремим комунальним підприємствам, окремим виконавчим органам, наприклад, центр адмінпослуг і наш центр інтегрованих послуг, там, де здійснюється прийом громадян в департаменту праці та соцполітики. Вказаним підрозділом саме на засоби захисту виділено 350 тисяч гривень, тому що ми скоротили особистий прийом і прийом громадян, але все-таки є такі невідкладні справи. Крім того, наші комунальні некомерційні підприємства, тобто це наші заклади первинної медико-санітарної допомоги, ті, які отримують кошти НСЗУ. Чому саме ми їх до них звернулися з проханням? Тому що у них кошти на рахунках в комерційних банках, у них є оперативність. Їм не потрібно було чекати сесію, і вони вже майже на суму більше 3 мільйонів здійснюють закупки. Наша інфекційна лікарня кожного дня отримує окремими партіями те, що я перерахувала. Чи заплановано закупівля одноразових масок? Так, звичайно. Безоплатно. Як безоплатно? Не буду безоплатно здавати. Безоплатно громадянам? Так, громадянам. Ні, безоплатно громадянам ні. Це для медицинського, медичного персоналу, який знаходиться в наших установах. Николай, а можна задати таку просьбу? Ви сказали про те, що я так розумію, що може бути наш одеський завод. Да, телекарт прибор. Скажите, пожалуйста, а вот они говорят количество, сроки? Нет, они ничего не говорят. Про це заявив голова комітету Верховної Ради по охороні здоров'я Михайло Радуцький, що ведуться перемовини. Сьогодні є звернення вказаного підприємства. Зараз ми їх сконтактували з нашими лікарнями, де знаходяться такі апарати, тому що це підприємство, воно виготовляє таку високотехнологічну обладнання, але таких апаратів не можливо. Ми маємо надію, можливо, щось з цього вийде, але коли це буде, ми не знаємо. Тому така робота розпочата, враховуючи ті терміни, які називають, коли час, який буде пандемія, то звичайно, навіть якщо це буде через півроку, це також буде дуже добре. Скажіть, будь ласка, які ви називали перша, 11-та лікарня, інфекційна, яку буде приймати? Є ли варіант розширення, тобто до кожного відділення, як це буде? От говорили, 5-та чи 8-та, не ясно, що вибрали вже. Значить, Олена Олександрівна там дає інтерв'ю, в департаменті охорони здоров'я є план розгортання госпітальної бази. Звичайно, цей план має характер зміни. Ну, наприклад, також, як буквально два дні тому ми отримали приказ Мінохорони здоров'я, який змінює сам алгоритм надання допомоги. Тому і госпітальний план, у нас був цей госпітальний план, ми його зараз, як говориться, зробили апгрейд, але ми не знаємо, що буде надалі. Тому
п'ята лікарня, восьма лікарня. Це сьогодні ми вже розглядаємо. В тому плані, який був спочатку, не було цих заходів. Все буде залежати від того, який буде стан і кількість захворілих. І тому те, що сказав мер міста, вчора ми проводили зустріч з нашими приватними клініками. Ви добре розумієте, коли буде введений надзвичайний стан, то сьогодні ми ведемо перемови з тими чи іншими лікарняними закладами медичними, а завтра це буде в обов'язковому порядку. Скажіть, будь ласка, от в області вже посчитали, що приблизно на місяць потрібно, якщо клінічний случай, 500 чим-то мільйонів гривень, якщо случаи более серьезные, 800 миллионов гривен по 10, считали ли вы уже? Я не знаю, что это за цифры. Имеют индивидуальные средства защиты, необходимые медикам. Обработка, да. Кислорода. Защита медиков. Это кто, область посчитала? Да, я не знаю, как они считали. Они по области считали, я ничего. Мы считаем, тобто, тому у нас... Показники, які сьогодні розглядались, і дуже вдячні депутатам, які підтримали, ми вчора розглядали на бюджетній комісії, тому що вони змінюються. І знову ж таки, ми не знаємо, ми не маємо такої інформації, що буде необхідно завтра. Тобто сьогодні ми сформували той запас, але ви розумієте, в залежності від того, скільки буде хворих, таке буде витрачання того чи іншого обладнання або тих чи інших захистів дезінфекції. І тут також ми будемо закупати, наприклад, той же препарат Таміфлю. Сьогодні, згідно з інформацією, яку надають медики, ми знаємо, що препаратів медичних нема від вказаної хвороби, саме від коронавірусу. Але йде лікування за симптоматикою. Тому закупаються ті препарати, які необхідні там, при грипі, ОРВІ і іншим видам респіраторних захворювань. Сьогодні ви бачили закон Верховної Ради, я вже сказала, сьогодні він буде офіційно опублікований, ми його вивчимо, тому що ну, те, що в оперативному як проєкт, знову ж таки, сьогодні те, що і мер сказав, я сказала, що ми виділяємо кошти для збільшення фонду оплати труда, але знову ж таки, в законі написано, згідно з діючим законодавством, а законодавство це на рівні, підзаконні акти на рівні Кабінету міністрів. Тому сьогодні департамент мій разом з департаментом економічного розвитку працює там не лише по орендній платі, там і по податку на землю, по іншим видам податків. Ми будемо обраховувати. Як це воно буде, я вибачаюсь, але коли я не бачу повного закону, повної версії, як би коментувати, як це буде, як закупки. Да, відмінили, як вони призупинили проведення саме якби тендери процедуру, але пишуть, згідно переліку, в законі написано, згідно переліку, затвердженого Кабміном. І моя думка, що це буде обмежений перелік. Можливо, туди, ну, наприклад, там маски, або ми закупаємо там електронні диспенсери, щось таке не війде. Тому не буде розповсюджуватися цей закон. Можливо, там знову ж сьогодні дуже велике питання – це ціноутворення, по якій ціні що буде закупатися. Тому я думаю, на мою думку, що там буде якась межа встановлена, граничний рівень. І, звичайно, те питання, яке підняв міський голова по вартості масок, навіть сьогодні, там до мене, вчора, багато різної інформації по маскам, по тестам. Я все в такому оперативному режимі, але маски є, і буквально сесія йшла, мені повідомлення, що ті маски, які, вибачаюсь, тести, ті тести, які повинні були закупитися на рівні держави, ну, знову ж, це інформація неофіційна, що буде на філіали інших городів не дійшли. Всі тексти, всі тести розібрали в Києві. Очікування в початку апреля.
Звичайно, це не офіційна інформація. Є у нас сайт чи чат в телеграм-каналі, який називається «Коронавірус інфо». Я саме користуюсь цим сайтом, цим засобом електронної інформації, тому що він надійний, він достовірний. Сьогодні вже дають наші провірження, да? Що якісь фейки відносно куди телефонувати, якісь незрозумілі телефони по всім областям, а дає інформацію Департамент охорони здоров'я. Незрозуміло, якої області, якого міста і таке інше. Да. Тому, знаєте, по цьому дуже багато, я думаю, що ви читали вчора інформацію, де в місті Києві у підприємців викрали 100 тисяч масок. Слава Миколаївна, скажіть, будь ласка, зараз скільки експрес-тестів і скільки буде закуплено? Значить, планується закупити 10 тисяч. Це ті кошти 3 200 000, які ми виділили сьогодні. Сьогодні є в наявності, експериментально, опитно нам вчора передали в інфекційну лікарню в кількості 50 штук. Вже їх половини немає. Бо вони всі, бо я вам вже писала, що протестували того, який вночі нам не давав спати, і його жінкою вони пішли додому і під розписку. Ну, тема тести, по-перше, приватні заклади можуть їх закупити, якщо вони будуть в наявності. По-інше, якщо є підозра, то сьогодні, знову ж таки, буквально свіжа оперативна інформація, різні варіанти тестування. Тобто це і біоматеріали, які відправляються, і це швидкі тести. Те, що я читала, що якщо швидкий тест, на жаль, дає підтвердження, то знову ж таки він буде перевірятися на рівні Києва на базі референс-лабораторії Державного лабораторного центру.